Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Знищені гелікоптери, хаймерси та інша дорогоцінна техніка. Люди, які знали кротів, також вбиті. Після відставки залужного все пішло не по українському сценарію. Тіла спецслужбистів, лояльних генералу досі знаходять. Розслідування з вбитими СБУшником в Києві поховали. Телеграм-канал Офісне Мишеня пише, що у головному управлінні СБУ був знайденим мертвим. В кабінеті ще один СБУшник, який вів, підозріли справи та збирав інформацію про кротів. Людина залужного Зовсім згодом, якщо інформація підтвердиться, офіційна. Версія буде як самогубство, друге за півроку. Хтось дуже боїться бути викритим. Втім, дані в генерала залужного вже є. Нагадаємо, полковник СБУ, який влітку застрелився, вів справу про крутів та зрадників і щось таке нарив. Що дізнаємося, з часом, втім, перед смертю, за даними телеграм-каналу Офісне Мишеня, він встиг попередити залужного розвідник Червінський, який пісочив Єрмака та Зеленського. Тепер сидить вбивство Кіреєва, за якого заступився навіть Буданов, який не був зрадником. Він знав, хто справжній зрадник. Дуже Дуже багато стежинок зі слів активістів ведуть до політики вищого звена, останні хвилі народного невдоволення через швидку тимчасову окупацію нових територій півдня України, і підозри в зрадах на найвищому рівні, які два роки тому накрили звинуваченнями Андрія Єрмака, голови офісу президента Володимира Зеленського. ОП – це допоміжний орган, що має забезпечувати роботу глави держави. А в реальності його керівники з перших днів на посаді мав чималий вплив на процеси управління державою. Хоча зараз кажуть, президент Зеленський дещо відсунув від себе одіоз. Єрмака, і тепер його політикою риторику формують інші люди. Однак це не відміняє проблеми якості кадрового оточення президента воюючої країни. Отже, ще в 2020 році Андрію Єрмаку закидали неоднозначність перемовин із Росією щодо майбутнього окупованих територій Донбасу. Звинувачення досить серйозні, але українське суспільство не отримало жодного притомного контраргументу по суті чіткої відповіді. Заперечення ні щодо того, що нібито його батько Борис Єрмак працював у ГРУ РФ, ні до того, що він сам є співвласником. Фірми, яка працює разом із росіянином, наближеним до Путіна, ніщо до того, що Андрій Єрмак орієнтовно в липні 2019 року отримав від Росіян Хабар, який вираховується десятками мільйонів доларів, близько 40 мільйонів доларів за відстоювання інтересів РФ в Україні, в тому числі й у питанні обміну цемаха, свідка збиття рашою Боїнга, Єрмак не спростовував жодного з цих закидів. А сьогодні, по факту, ми маємо Восени 2019 року. Виконувач обов'язків Верховного Головнокомандувача проігнорував історичний саміт НАТО. То в Лондоні, тоді ми вели армію на повному ходу і вірили каналу 1+,1, плюс що мир уже настав, за тиждень до початку війни, остання бригада мінських перемовників перестала згадувати Крим, ігнорували десятки тривожних повідомлень США про те, що фашистська Росія готує наступ на Україну. Зняті були всі протитанкові шлагбауми, розміновано чонгар, не перекрито мости, через що Херсон та область і Маріуполь взяли в повну блокаду за кілька годин. Було правильно, аби Андрій Єрмака відправили у відставку ще в 2020 році. Але якби президент Зеленський. Скі зробив це тоді, то з одного боку продемонстрував би свою нерозбірливість у власній кадровій політиці, а також те наскільки він залежний від публікації нового компромату на своїх соратників. Пишуть журналісти видання Україна молода у статті Путінська формула Єрмака, що не так і з главою офісу президента Зеленського. Далі мовою оригіналу. З іншого боку, те, що Єрмак досі керує ОП, дало привід опонентам робити закиди, що президент толерує корупцію у власному оточенні і взагалі не виконує своїх обіцянок і обманює, коли каже, що корупцію на вищому. Посадовому рівні подолано, однак у подібних ситуаціях, щоправда, різного рівня розжарення бували і попередні президенти. Але насправді проблема полягає в самій якості державного управління. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!